Жителі сіл Визирської громади отримали продуктові набори від своєї сільради. Для деяких мешканців це стало сюрпризом, тому що заяв на цю матеріальну допомогу вони не писали, розповідають жителі Визирки. Несподіванкою. Дуже добре, що допомагають людям в цей час. Ні, нічого ми не писали. Мука була, масло, молоко згущене, тушонка. Громада выделила. Ничего не сказали, его привезли, отдали, и я расписался, и они въехали. То есть за это спасибо. Ну, я всегда благодарна, понимаете, я человек верующий, поэтому я благодарна за все. Если дали, значит Бог дал. Допомога мешканцям громади у вигляді продуктових наборів – результат проведення соціально орієнтованої державної політики, розповідає заступниця Визирського сільського голови Наталя Бянова. Була постанова Кабінету міністрів стосовно того, щоб кожна громада формувала свій стратегічний запас. Але всі громади різні, у кого є фінансова спроможність, у кого ні. Ну, у нас дійсно була така можливість і з ініціативою депутатська група «Команда розвитку» внесла таку пропозицію стосовно того, що ми маємо можливість і ми повинні це зробити. І рішенням сесії було виділено ті цілі близько 8 мільйонів гривень. За інформацією Наталії Бянової, продуктові набори були надані у кожне домогосподарство всіх 19 сіл громади, а це понад 3,5 тисячі будинків. Загальна кількість продуктових наборів становила 4 тисячі пакетів з урахуванням допомоги сім'ям внутрішньо переміщених осіб. Якщо у Визирці продуктові набори підвозили додому, то в Любопільському старостаті мешканцям продукти видавали у місцевому будинку культури. Сейчас такое время, что немножко тяжеловато. С работой слабо, поэтому какая-то помощь, она в плюс. Це перша частина продуктів, які ми харчування закупили. Ми бачимо, що на сьогоднішній день люди деякі потерпають від безробіття. Є моменти внутрішньо переміщених осіб сьогодні у нас вже на території сільської ради. Тому ми вирішили в першу чергу надати допомогу кожний двір, кожній сім'ї для того, щоб вони мали чим собі на сьогоднішній день. І для підняття, скажімо так, морального духу, що ми поряд, ми все розуміємо, ми підтримуємо один одного.